кількості унікальних фестивалів. Про це всі говорили, зазначали, що вже є певна кількість фестивалів, але треба більше, щоб приїжджало більше туристів, але, власне, унікальні, які пов'язані всюду з Волинню або якісь креативні ідеї, без повторюваності. Збільшення обміну студентами, що це забезпечити? Співпраця бізнесу та органів місцевої влади, вивчення іноземних мов. Для тих, хто хоче займатися економікою, зокрема IT, нам потрібні якісний інтернет швидкий, нам потрібно місця, де вони можуть ті люди зустрічатися, обговорювати, і нам потрібна ця інфраструктура. Ми поставили собі за мету показати лучанам, що від їхньої думки щось залежить. Тобто сьогодні люди генерували насправді ідеї, генерували проекти, які вони хотіли реалізувати в рамках стратегії розвитку Луцька. Теми були дуже цікаві, це інфраструктура міста, це туризм. Дуже турбувало питання цінностей людських. Також ми говорили про звичайну ж економіку, про креативну економіку, ми говорили про IT-напрямок. Лучани хочуть бачити своє місто центром туризму, центром розвитку туризму. Для цього треба запрошувати людей на дуже цікаві івенти. Одним з таких івентів було оголосити, можливо, я буду видавати цінну інформацію, але дуже цікава ідея. Конкурс бородачів. Так, була ідея створити свій власний креативний хаб. Була ідея створити різноманітні конкурси, які покажуть людям, що Луцьк – це унікальне місто. Ті всі проекти будуть зведені в єдину презентацію, де буде владі, яка в даний момент розробляє стратегію розвитку міста Луцьк, буде презентовано в якості бачення громади, яким громада хоче бачити свій Луцьк.